Більше 2 років без світла прожили жителі села Пасіка під Ізюмом. По селу проходила лінія фронту, отож, щоб заживити населений пункт, потрібно було спершу розмінувати підходи до лінії електропередач. Як виживали люди в Пасіці, де чи не в кожній хаті стояли окупанти? Докладніше розкаже Світлана Шакера. Невеличке село Пасіка на Ізюмщині. Сюди російські солдати зайшли у перший день Великої війни. Пані Юлія згадує, як побачила на світанку озброєних людей. Встала утром і вийшла на двір, і дивлюся, оттуда вийдуть солдати. І, ну, я ж здаля не побачила, чи то росіяни, чи то українці. Ну, я заховала цю хату і все. А тоді у вікно виглядала. І до сусідів пішли, жили у місті з сусідами, жили в усіх домах, везде були росіяни, везде. Ту хату підпалили і навіть не пускали туди, щоб там збирались тушити, чи що тут таке. І вони не розрішали, з автоматами стояли. Жінка розповідає, усі півроку окупації боялася вийти з двору. Під час обстрілів сиділа в підвалі. Як чула, що починає там перельот, якийсь, я зразу за одіяло, бо там же ж холодно. Закудаюсь, сяду на стулку там і сидю. Перестало, то йду тоді в хату. І в хаті теж ж не ночували того, що боялися лягати. Бо воно ж, якщо лягаєш, то роззіваєшся, а так сидячи спиш, одіти і все. Отак накриєшся, щоб трохи тепліше було і все. Усе подвір'я понівечене прильотами. Сусідні будинки теж розбиті. Та найбільш дошкуляє, що вже 2 роки немає світла. Тож ані приготувати, ані новини послухати. Жили більше 100 в сухом'ятку. Фонарики нам гуманітарку давали, то свічка, і оце вже. А тоді натемно було, сиділи і все. Лінія фронту проходила просто по селу. Високовольтні лінії і поля навколо заміновані. Почати відновлення енергетики змогли лише зараз. Спершу територію зачистили сапери. Саме під опорами не було мін. А коли більше розширити для виконання робіт, вже дійшло механізований розрахунок, надали нам саперів, щоб піше вже не можуть, воно місцевість заросла. Висока трава, приладами користуватись не дозволяла. Поставили спеціалізовану техніку для розмінування. Ну і тільки вона пішла, і одразу почулись вибухи. І постійно, ну, дистанційне мінування було. Енергетики поставили нові стовпи і протягли дроти до високовольтної лінії. Це близько кілометра. І сама підстанція, і трансформатор прийшлося міняти. І село знову зі світлом. Я чоловіка, що саме важне? Світло, щоб світило. Було до війни, щоб все було так. Зараз у Пасіці люди живуть у 10 дворів. Кажуть, після того, як світло відновили, односельці повернуться додому. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».